Гра престолів військової прокуратури. Її очільник Анатолій Матіос відзвітував про роботу за допомогою відео з Дейенерис Таргаріен. Ролик він опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці. У ньому персонаж із серіалу «Гра престолів» виголошує промову перед військовими прокурорами і відзначає їхню роль у роботі ГПУ. Мовляв, вони завершили розслідування більшості справ Генпрокуратури, довели понад 1000 фактів корупції та державну зраду екс-президента Януковича.